Життя ж майже 2,5 мільйонів українців залежить від розвитку хімічної галузі. У 6 містах України хімпідприємства бюджетоутворюючі, але зараз у глибокій кризі. Що кажуть експерти, чула Марина Григорян. Офіс президента. За зачиненими дверима робоча зустріч радників голови держави, керівників Міністерства економіки та спеціалістів хімічної галузі. На порядку денному питання покращення промислової політики, яка сьогодні в кризовому стані. У порівнянні з сусідніми країнами частка хімічної галузі у ВВП України нижче майже 8 разів. Тим часом у Польщі, Туреччині, Китаї, США, Чехії або Словенії частка хімії перевищує 10% ВВП. Орієнтуючись на цей досвід, українські можновладці планують підняти українську економіку на новий рівень. Но проблема состоит в том, что отдельно взятая отрасль, например, химическая отрасль, которая могла бы быть серьезным драйвером для нашего будущего экономического роста, испытывает точно не лучшие времена. И если посмотреть в динамике, то динамика кажется достаточно пугающей. Например, пиковые значения, которые были у нашего химпрома, это порядка 10% в структуре нашей экономики, в структуре нашего валового внутреннего продукта. Но если посмотреть сейчас, то это чуть ли не в два раза меньше. Рабочие места здесь, насколько, соответственно, это влияет на уровень безработицы, на уровень наполняемости нашего бюджета, если мы думаем по поводу того, как стабильно или нестабильно будут работать химические предприятия. Сейчас нужно, чтобы правительство приняло решение о завершении специального расследования, которое проводится по защите рынка Украины от массированного импорта азотных и комплексных удобрений. Приняли определенное внедрили определенное квотирование и тем самым защитили национального товаровника, производителя удобрений. На самом деле речь идет о такой своеобразной гибридной торговой форме войны между украинскими и российскими производителями удобрений. Українська хімічна промисловість відома виробництвом мінеральних азотних добрив. На цьому спеціалізують 6 хімзаводів. Але усі потерпають від зовнішньої конкуренції. Експерти кажуть, хімічне протистояння розгортається між вітчизняними та російськими заводами. І козири не на стороні України. Основною сировиною для виробництва азотних добрив є газ. Саме він складає 70% собівартості міндобрив. Ціна ж на блакитне паливо в Росії – $75 за 1000 кубометрів, в той час як в Україні може сягати $320. Відтак українські компанії опинились в нерівних умовах. І російські добрива просто заполонили український ринок, що призвело до кризи в українській хімгалузі. З 2014 року більшість заводів суттєво зменшили потужність, а згодом і зовсім припинили роботу. С каждым роком Украина втрачає и экспортный потенциал на рынку добрив. Мы видим схемы переработки российского полупродукта на мощностях в Турции. Это аммиак перерабатывается в Турции, завозится в Украину селитра. На грузинских заводах, на грузинском заводе примерно происходит та же ситуация. Это результат реализации государственной стратегии Российской Федерации по развитию своего национального химпрома и нефтехимической промышленности. И вот, к сожалению, Украина это является той площадкой, на которой эта программа, к сожалению, для нас успешно реализуется. Да, это торговая експансія, це агресивна торгова політика Росії. Дати українській економіці більше 5% ВВП країни в 2020 році – такий потенціал галузі, кажуть фахівці. В українській хімії працює на сьогодні більше 113 тисяч осіб. Це 5% усіх працівників української промисловості. Від самих підприємств залежить доля майже 2,5 мільйонів людей у 6 містах України. Сегодня 113 тысяч человек работают в отрасли. Поэтому сегодня, когда мы говорим о промышленности, мы говорим прежде всего о рабочих местах, о занятости, об инвестициях и о перспективах вообще, быть или не быть. Сегодня мы услышали достаточно конструктивную позицию правительства и Офиса президента о том, что они видят нашу химическую промышленность перспективной. И мы считаем, что для того, чтобы она реализовалась в этой перспективе, надо две очень простых вещи. Первое. Мы должны научиться жестко, очень жестко защищать свои интересы. Защищать пошлинами, защищать квотами, защищать свой рынок. Это первое. Второе, мы должны нарисовать дорогу, нарисовать стратегию, какие мы видим эту промышленность через 5 лет.
Обсяг внутрішнього хімічного ринку на сьогодні складає 294 мільярди гривень. Кому вони дістануться – українським чи російським компаніям – залежатиме від якості промислової політики нашої держави. Марина Григорян, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер».